Вітаю вас, друзі! З великодніми та весняними святами вас! У сьогоднішньому випуску програми «Sport Ukrainian International» ми поговоримо про паралімпійські перспективи Кіровоградщини та підіб'ємо підсумки баскетбольного сезону для Кропивницького «Золотого віка». Отже, на старт! Увага! Марш! Протягом двох останніх тижнів ми пильно слідкували за подіями на молодіжному чемпіонаті світу з боксу. Ми вболівали, переживали, хвилювалися. І срібло кропивничанина Бозорбоя Матякубова порадувало всіх шанувальників боксу. Приємно, що такий визначний успіх не залишився без уваги обласної влади. Але ж свої привітання та нагороди наш талановитий боксер та його тренери – дійсно заслужили. Нагадаємо, що молодіжний чемпіонат світу з боксу проходив у польському місті Кельце. І тут кропивничанин Бозорбой Матякубов, який виступав у ваговій категорії 64 кілограми, провів 5 поєдинків. У 4 боях українець у певному виграв і лише в фіналі поступився Сабіржану Акалыкову з Казахстану. Срібло учня Вадима Саласенка – це найкраще досягнення боксерів Кіровоградщини за часи незалежності України. А ось як прокоментував виступ нашого талановитого боксера на молодіжній світовій першості президент обласної федерації боксу, заступник голови облради Вадим Волкан. Со мной разговаривал мой друг, мастер спорта международного класса, и он мне сказал ему такую вещь. Со всего турнира, который он просмотрел, он судья международной категории, он судил этот турнир. Говорит, такого парня, как вот этот вот наш, Базарбой Кировоградский, говорит, я не видел на турнире. Его невозможно было засудить, хотя, может быть, это не для прессы сказано, лично он слышал, как дважды наши друзья-европейцы договаривались между собой за бой, который он проводил в полуфинале, за выход в финал. Договаривались о том, чтобы человека остановить. Не допустить. Не допустить на пути к финалу. Вот. Ну, было невозможно его не допустить, потому как он был на голову выше всех своих конкурентов. И если человек... Многие там тренеры говорят, там, моего там, спортсмена засудили, там, моего там, спортсмена недооценили. Если человек выигрывает, и он сильнее на голову, ну никакие судьи ему не препятствия. А финал? А финал, я как уже говорил, понимаете, ну, есть такое понятие, как усталость, которая накапливается. Вот с одной, две подгруппы. С одной подгруппы идет человек, который побеждает, и со второй подгруппы идет. И вот они, эти два человека, потом между собой в финале встречаются. И есть такой случай, когда в одну подгруппу собираются все самые сильные, а во вторую подгруппу, там слабых не бывает, ну, скажем так, менее сильные. И вот они между собой разыгрались, и тот, который вышел с этой подгруппы, он практически... Ну, победил всех, которые могли быть, если бы были в той подгруппе, и вторым стать, и третьим стать, и первым стать. Ну, то есть смысл заключается в чем? Что человек идет, который поднимается с первой подгруппы, просто-напросто устал. Просто накопилась усталость. А второй, который идет со второй группы, ну, он прошелся как по бульвару. И когда они встретились в финале, просто-напросто уже не хватает сил. Ну, я думаю, я так надеюсь, и мне так хочется верить, что Базарбою просто не хватило сил. Вот я уверен, что это наша будущая олимпийская надежда. А вже після повернення до Кропивницького з віце-чемпіоном світу, його тренерами та представниками боксерської спільноти зустрілися та поспілкувалися керівники обласної ради та обласного управління молоді та спорту. Результати наших спортсменів з таким високим досягненням. Хочеться побажати, що це тільки початок, щоб не зупинялось. Подякувати тренерам,
Я розумію, скільки необхідно часу, щоб виховати молодь. Грамотою облради був нагороджений старший тренер збірної Кіровоградської області з боксу Віктор Саласенко. Зазначимо, що такими грамотами наш боксер та його тренер були нагороджені після бронзового успіху на чемпіонаті Європи 2020 року. А цьогоріч бозорбой Матякубов і Вадим Саласенко отримали від голови облради Сергія Шульги цінні подарунки. Начальниця управління молоді та спорту Ірина Глобенко вручила срібному призеру чемпіонату світу та його наставнику українські прапори з побажаннями, щоб вони надихали на подальші успіхи та спонукали до того, аби на честь нових перемог кропивницького боксера підіймався державний прапор і лунав гімн України. А ще цінним подарунком була нагороджена призерка юніорської європейської першості Юлія Філіпова. Від обласної федерації боксу грошові винагороди бозорбою Матякубову та Вадиму Саласенка вручив Вадим Волканов. Для Кіровоградської області це не просто срібна медаль чемпіонату світу. Це ми можемо навіть так сказати прорив в боксі. Я вже повторюсь. Говорил, что вот эта победа и просто-напросто человек, тот, который сегодня с медалью, это пример и Бог будет для сегодняшних пацанов, которые готовятся, у которых впереди еще подобные результаты. Скажіть, будь ласка, підтримка влади, підтримка федерації Базарбоя для того, щоб він прогресував, буде суттєва? Вона буде не просто существенна. Она будет непомерная. И основная награда его ждет впереди. Я имею в виду, после этого чемпионата мира, мы сейчас нигде ее не афишируем, но мы вас обязательно пригласим, когда будем вручать ему кое-что. Заинтригую вас. Поэтому буквально месяца 2-3 вы увидите, как областной совет, областная федерация бокса переживає і цінить наших спортсменів. Це наша олімпійська перспектива, і ми будемо її вести. Ми будемо його не просто вести, ми будемо його готувати, ми створимо всі умови для того, щоб він попав на цю олімпіаду. І не просто попав на цю олімпіаду, а, ну, як мінімум, був в призерах. На завершення учасники зібрання обговорили нагальні питання розвитку спортивної галузі. Сергій Шульга пообіцяв найближчим часом провести зустрічі з провідними фахівцями спортивної галузі для того, щоб визначити шляхи розв'язання існуючих проблем і намітити перспективні плани розвитку. А на завершення учасники зібрання сфотографувалися на пам'ять та побажали один одному щасливих свят та нових перемог. Зовсім небагато часу залишилося до початку Паралімпійських ігор у Токіо, які мають відбутися із 24 серпня по 5 вересня цього року. І тут, на відміну від олімпійців Кіровоградщини, які лише виборюють свої олімпійські ліцензії, у нас будуть свої представники на Паралімпіаді. І ми маємо надію, що знову наші земляки зійдуть на паралімпійський п'єдестал і прославлять Кіровоградщину. Про те, як готуються до своїх головних стартів наші претендентки на медалі у штовханні ядра Анастасія Мисник та Вікторія Шпачинська, про виступ на чемпіонаті Європи та карантинні обмеження ми поспілкувалися із наставником кропивницьких легкоатлеток, начальником Кіровоградського регіонального центру «Інваспорт», заслуженим тренером України Олегом Соколовським. Нагадаємо, що на чемпіонаті Європи з легкої атлетики в закритому приміщенні серед людей з інвалідністю, який проходив за паралімпійською програмою у французькому Нанті, наші дівчата змагалися з суперницями із Франції та Туреччини. У підсумку кропивничанки посіли друге та третє місця. Срібну нагороду Вікторії Шпачинській принесла спроба на 12 метрів 75 сантиметрів. Анастасія Мисник поступилася з землячці 13 сантиметрами.
Та попри те, що не вдалося посісти перше місце, наставник наших дівчат Олег Соколовський виступом на європейській першості залишився задоволеним. Результати на цей період, момент підготовки, я вважаю, нормальні. Іде моделювання підготовки до літнього чемпіонату, який буде в червні в Польщі. Якщо моделювання пройде нормально і ми вийдемо на певні результати, то трішки скопіюємо підготовку, як після Європи літньої залишиться там 2 місяці до Паралімпійських ігор. В яких умовах змагалися? Що такого особливого було в цей карантинний період? Ну, ви знаєте, що ні Україна, ні світ, ні Європа, ніхто ж не готувався до змагань в період карантину. Дуже багато складностей вносяться в програму змагань. Урізаються місця розминки. Вносяться корективи в колрум, в реєстрацію спортсменів, де в масках, де не в масках, де одіваємо одну маску, робимо певні вправи, знімаємо, надягаємо другу маску. І проблеми з перельотом були в отелі, в місцях розминки. Для все ж проходило без глядачів. Було закритий вхід в манеж по реєстраційним табличкам, все відслідковувалось, коли зайшов в манеж, коли вийшов з манежа. Автобуси в кожної команди возили, їх харчування розводили всі команди, які брали участь в чемпіонаті Європи. Складнощі є. І зараз відпрацьовує і Паралімпійський комітет, і Український центр, і наші лікарі, і головні тренери. І поведінку нашу на літньому чемпіонаті Європи, як я вже казав, і моделюється поведінка тоді вже на Паралімпійських іграх в Токіо. Багато нюансів, які треба було виконувати згідно того, що йде коронавірус. І для спортсменів, які звикли змагатися в одному режимі, тут багато підстав треба було включати і інший рівень поведінки, і доступу до місць розминки, до місць змагань. Вихід на нагородження, і, ну, більш сковано, скрито. Ну, спорт без глядачів, самі розумієте, це не спорт, але змагались так, як дозволяє зараз нинішній час. А як Франція жила в цей час? Чи був там якийсь комендантський час? Чи були якісь обмеження? Що ви побачили, як французи переживають цей період? Ну, якщо порівнювати з тим, як переживає Україна, то там з 18-ї години до 6-ї години ранку місто практично було закрите. Людей ходить дуже мало. Там піших жителів дуже мало, в магазинах людей мало, всі на дистанції. У нас більш вільно себе люди поводять в місті, в магазинах, на базарях. Якщо повернутися до змагальної частини, друге, третє місце вас задовольнило на даний період? Кому поступилися і чого не вистачило все ж таки у тому змагальному періоді? Я знаю, Настя була трохи травмована, так? Ну, це накладає свій відбиток те, що ми не маємо зимової тренувальної бази. У нас був тільки один навчально-тренувальний збір за 14 днів, за тиждень до виліту у Францію. Це ми проводили навчально-тренувальний збір в місті Бахмут. Це майже єдине місце на Україні, де є зимова база для штовхання ядра. Так займалися фізичною підготовкою, технічною підготовкою, а з снарядами майже не працювали. То, як вже казав, враховуючи ці всі моменти, результат мене задовольнив. Виграла змагання представниця Франції. Зараз представниця Франції і наші дві спортсменки є лідерами європейського світового штовхання ядра в цьому класі. Я вважаю, що між ними буде, якщо не буде якихось змін, то вони розіграють
першість в Токіо. Після повернення з Франції, потім ви відправилися до Туреччини на великий навчально-тренувальний збір. Які особливості, що було там і ваші такі спостереження? Ну, збір організований був не просто хорошо, а відмінно. Мали все для того, щоб провести навчально-тренувальний збір. Погода давала можливість працювати і на свіжому повітрі, на стадіоні, і в пристосованих для цього місцях. В готелі два тренажерних зала, сауна, харчування. Ну, все, як повинно бути, відмінно. Відпрацювали добре, зараз приїхали додому, підхоплюємо ту підготовку, яка була, і розкручуємо, тому що залишилось місяць до чемпіонату Європи. І знову, якщо порівнювати Францію, Україну і Туреччину, в якій ви були, ось ці ковідні обставини, що там було особливого, на що б ви звернули увагу? Ну, більш в Туреччині, так як і у Франції, більш дотримуються цих норм локдауна. І ми їхали з готеля автобусом на стадіон, це 20-25 хвилин. По дорозі нас зупинила поліцейська машина, тому що вони побачили, що в автобусі декілька спортсменів сиділи без маски. Вони нас зупинили, зробили зауваження, і ми поїхали далі. Це, я думаю, що говорить, а то, що в місті всі ходять в масках, це безумовно. Які плани зараз у вас на майбутнє, чого очікуєте найближчим часом? Ну, зараз іде підготовка до літнього чемпіонату Європи в Польщі, і йдуть перемовини з Паралімпійським, Національним паралімпійським комітетом, Українським центром, вирішується питання, як буде проводитися вакцинація збірних команд для участі в Токіо. Є дуже багато питань, з якими не стикалися ні наші керівники, ні менеджери, ні ми спортсмени, тому що як би там не було, але перш за все стоїть основна задача – це збереження здоров'я спортсменів, тренерів, офіційних ліц, які будуть брати участь в паралімпійських іграх. Попереду паралімпіада. Вас запевнили вже, що змагання таки відбудуться. І ви сказали, головна суперниця француженка. До цього у вас була полячка, головна суперниця. Скажіть, чи буде виступати вона? Хто ще може кинути вам виклик? І який результат потрібно показувати для того, щоб претендувати на нагороди? Єва, спортсменка з Польщі, вона закінчила свої виступи в цих змаганнях, закінчила. Є ще спортсменка з Англії, вона, на жаль, не брала участь в змаганнях Франції. Ну, я думаю, що результат повинен бути за 14 метрів. У вас вже є впевненість, що такі в Токіо змагання відбудуться, що буде допуск, що зараз робиться все можливе, щоб ці великі старти знову не були перенесені або навіть відмінені? Що кажуть в Паралімпійському комітеті? В Паралімпійському комітеті, Українському центрі готуємося до цих змагань, готуємося і надію маємо, то, що вони відбудуться. Ми робимо все від нас залежне, наше керівництво, для того, щоб ми гідно представляли Україну на цих змаганнях. А відбудуться чи не відбудуться, це вже не від нас залежить. Скажіть, а якось ви перебудували свою підготовку? Як важко було цей рік пережити, тому що, я знаю, на пік ви виходили рік тому. Як для спортсменок, це і для вас перший досвід, як вони пережили, як ви пережили цей період? Ну, дуже прикро було рік назад, коли вже було об'явлено, що Олімпійські ігри і Паралімпійські переносяться. Дуже, ви ж розумієте, дуже велика кількість людей була задіяна в цій підготовці до цих змагань. І коли їх відмінили, то руки не опускали, але перебудовували свою підготовку для того, щоб підтримати спортсменів в певній спортивній формі, не розпустити їх на якісь довготривалі канікули. Ну, я вважаю, що ми цей період пройшли,
і не втратили свої результати, показники. І маємо надію, що ми їх підтвердимо і зробимо якісний крок вперед. Для тих, хто не знає, як будується ваша підготовка? Скільки дівчата тренуються? Скільки вони віддаються своїй справі? Як ви їх готуєте? Тренуємося за старою програмою. 3+2. Понеділок, вівторок, середа, четвер – вихідний, п'ятниця, субота, неділя – вихідний день. Два тренування – 5 разів на тиждень. А що включають в себе тренування у штовханні ядра для спортсменок такого рівня, які претендують на найвищі нагороди в паралімпійському спорті? Ну, змагання, ну, класична вправи, які входять до розминки. Це багато легкоатлетичних вправ, які використовують і бігуни, і стрибуни, і метальники, і штовхальники. Дуже багато часу приділяємо силовій підготовці, це в тренажерному залі, працюємо на тренажерах з штангами. Тобто як силова підготовка, так і загально-фізична підготовка входить в цикл вашого моделювання? Зараз закінчуємо блок силової підготовки і вже більш переходимо до технічної підготовки і швидкісно-силової підготовки. Підводимо спортсменів до змагань. Ви вже побачили, що потрібно змінити для того, щоб перемогти хоча б оцю суперницю, яка виграла золото? Ну, модель я бачу. На жаль, ви ж розумієте, ви ж скільки років працюєте в спорті. Не все вдається то, що хочеться на 100%. Ну, але ми потихеньку, невеликими, на жаль, кроками, але йдемо до того, щоб підвести і функціональні можливості, і технічні можливості, щоб воно зійшлось на час проведення змагань. З яким, я думаю, що остаточно ви вже будете визначені після чемпіонату Європи літнього, коли ми ще раз зустрінемося. Але все ж таки зараз ви оптиміст стосовно того, що ми можемо претендувати на 2 нагороди і на Європі, і на Паралімпійських іграх? Ну, ми готуємося до цього. Ми готуємося до цього, але ви ж знаєте, що прогнози в спорті – це справа така крихка справа. Ми до цього готуємося і плануємо це. А скажіть, як взаємовідносини між дівчатами, коли одна перемагає, втора поступається? Це їх моделює? Вони подруги по життю? Вони нема заздрощів, коли в одній медаль вища, а у іншої – ні? На превеликий жаль, я думав, що стосунки у них будуть гірші, ніж є. А чого на превеликий жаль? Я думав, що все-таки будуть якісь між ними розногласія і боротьба за лідерство. Ну, все проходить напрочуд спокійно, чудово. Вони розуміють, що виграє той, хто більше тренується, кому, може, більше поталанило десь в якихось вправах і в підготовці. Ну що ж, все ж таки ви такий стриманий оптиміст на даний момент, я так зрозумів? Ну, майже на 90% національна збірна вже сформована. Буде добиратися там 10% зараз на чемпіонаті Європи. І в червні чемпіонат, національний чемпіонат в Бахмуті, де буде вже остаточно визначений склад з запасними. І будуть вже відправлені в Токіо список команди і проводиться організаційна робота по екіпіруванню, квитки, проживання і все інше. А тепер вже останнє питання вже не як до тренера наших дівчат, наших штовхальниць ядра, а як до начальника, керівника нашого регіонального центру. Скажіть, чи тільки вони будуть представлені на паралімпійських іграх, чи є в нас ще паралімпійські надії на медалі в інших видах? У нас 2 ліцензії в легкій атлетиці, 2 ліцензії в плаванні. Це Оля Свідерська, Андрій Деревінський, вихованці заслуженого тренера України Кузнєцової Олени Анатоліївни. Вони теж готуються. Оля готується більш по індивідуальному графіку. Андрій Деревінський виступав на Кубку України зовсім недавно. Виборов 3 золоті медалі. Плануються вони теж на складі національної збірної до Токіо.
і, наскільки я знаю, теж мають надію на медалі. Ну а далі не зовсім про баскетбол. Про скандал із моєю дискваліфікацією на 5 матчів як коментатора за критичні висловлювання на адресу арбітрів першого півфіналу між Кропивницьким Золотим Віком і Хмельницькою політехнікою ми говорили в минулому випуску. Залишимо це на совісті тих, хто приймав це абсурдне рішення. Дякую всім, хто висловив мені слова підтримки та звернув увагу на несправедливість. Можливо, така реакція примусить чиновників ФБУ, які, схоже, знаходяться в паралельній реальності, повернутися до здорового глузду і переглянути своє недолуге рішення, а може й вибачитися. Ну якщо ні, то ми продовжимо боротьбу. В будь-якому випадку ФБУ випустила джина із пляшки. Так що далі обов'язково буде. Але у ці святкові дні завершувати випуск на такій мінорній ноті ми не маємо права. Тож, на завершення про бронзу баскетбольного клубу «Золотий вік», про враження президента клубу, головного тренера та провідних гравців від сезону, що завершився, та про наші подальші баскетбольні перспективи. Після скандальної півфінальної серії з Хмельницькою політехнікою підопічним Андрія Бабенка для здобуття бронзових нагород потрібно було здолати опір маяка з міста Сарни. Перша зустріч фаворитів першої ліги, яких не захотіли бачити в фіналі, відбулася у Кропивницькій. У стартовому періоді обидві команди суттєво хвилювалися та припускалися значної кількості помилок, не влучаючи з різних полосів. Та все ж по завершенню першої 10 хвилинки попереду були господарі майданчика 14-12. Початок другої чверті краще провели гості, які вийшли вперед на 5 очок. І лише всередині періоду наші лідери Сосой, Дроб'язка, Мельник та Ожегов упіймали свою гру, що дозволили не лише відігратись, але й забезпечити собі перед великою перервою відрив у 5 очок 34-29. Ну а вирішальною у цьому двобої стала третя чверть, у якій золоті дуже вдало захищалися та влучали з різних дистанцій. Це дозволило збільшити свою перевагу до 18 очок 68-49. Проте сарненці не збиралися здаватись і на початку четвертої чверті відіграли 9 очок, скоротивши своє відставання до 10 пунктів 73-63. Та на більше гостей не вистачило. Кропивничани знову перехопили ініціативу і заграли так, що за 20-очкової переваги своєї команди Андрій Бабенко випустив на майданчик п'ятерку резервістів, які довели матч до переможного фіналу 87-67. Після цього непростого двобою ми поспілкувалися із капітаном «Золотого віка» Богданом Сосоєм та головним тренером команди Андрієм Бабенко. Богдане, вітаємо з перемогою. Як важко було налаштовуватися на матч після того, що відбулося в попередньому поєдинку? Декілька слів про цей матч і завдяки чому сьогодні перемогли? Спасибо большое за поздравления. Ну, были опустошены после поражения Хмельницком. Сделали выводы, разобрали свои ошибки. Сегодня не могли попасть в игру, наверное, боялись опять промазать, подвести болельщиков руководства. В перерыве поговорили, расслабились. И за счет быстрой игры оказалось, что мы физически лучше готовы. Попали, убежали, забили. І ще раз давай повернемося до гри у Хмельницькому. Що там відбувалося? Чому все ж таки не вдалося дотиснути суперників? Такий короткий аналіз. Ну, проіграли підбор, зробили кілька невинужених ошибок, і за цього і проіграли. Скажімо так, більше коментувати не хочу цю гру. Ти боїшся штрафу з боку Федерації баскетболу? Моє діло – грати, а пусть розбираються далі другі. Що стосується гри? В принципі, я не можу сказати, що щось було там погано і так далі. По захисту ми те, що готували, майже все виходило. Не без помилок, але виходило. Все ж таки там 67 очок ми пропустили. Ця команда в середньому забиває під 90, тому особливих нарікань нема. Було пару провалів, будемо
треба намагатися їх виправити. А по нападу ми знали, що вони будуть грати. Велика різниця лише в відсотку влучання в першій половині і в другій. І все. Хлопці в другій половині влучили і, по суті, це вирилося в результат. А вже наступного дня стало відомо, що сарненці відмовилися від продовження боротьби. І після технічної поразки «Маяка» Кропивницький «Золотой вік» виграв бронзову серію 2-0 і офіційно став бронзовим призером чемпіонату України з баскетболу в першій лізі сезону 2020-2021 років. На останньому в цьому сезоні зібрані команди відбулося фотографування ще гравцям і тренеру подякували і привітали з бронзою керівники клубу. Отже, ми скористалися можливістю і поспілкувалися із президентом баскетбольного клубу «Золотой вік», керівником обласної федерації баскетболу Сергієм Сухим. К сожалению, по ситуации, связанной с ковидом, не так часто получалось быть на играх команды, но игру за третье место я посмотрел вот вживую. Ну, есть, как всегда, вопросы. Кто не ошибается, тот ничего не делает, вернее, наоборот. Да? Но ребята старались, ребята стремились. Не все получалось, но в целом мне все нравится. Команда слаженная, коллектив вот хороший. Ребята дружат, они понимают друг друга, общаются не только на поле, но и за ее пределами. Мои вражения. Ну, мы должны были быть в финале. Так, если кратко. Другие все вопросы я еще буду ставить перед Федерацией баскетбола Украины. Ясно. Скажіть, які налаштування у подальшому і хто може ще зможе підтримувати, тому що ми вам дійсно щиро дякуємо за всі ці роки, що ви підтримуєте баскетбол, без вас би його не було. Але ну, одному, може, хтось ще протягне руку допомоги. І чи будемо ми продовжувати грати і в якій лізі? Які ваші враження? Можливо, це буде після розмови Федерації баскетболу. Ну, безусловно, после диалога с федерацией у меня были встречи и с руководством области, и с руководством города. Я этот вопрос вот ставил. Ситуация тяжелая, финансовая, понятно, не только там, в Кировограде там, или в каком-то другом городе Украины. В целом по стране. Я ставил вопрос, что тяжело мне одному вытягивать клуб, тяжело вытягивать работу федерации. Просил поддержки, помощи. Пока, хотя обещания вроде как были, пока они остаются в основном зачастую обещаниями. Как будет складываться наша жизнь спортивная в следующем сезоне? Я думаю, что летом будет серьезный разговор, опять же, таки с потенциальными инвесторами, постоянными помощниками, с властями нашего региона. Если буду видеть и знать о поддержке, будем двигаться дальше. Основную работу организационную это вот я и финансирование беру на себя. Но один в поле не воин, к сожалению, нужна поддержка нашего города. И что сказали хлопцам ось наостанок? Что побажали? Ну, конечно, крепкого здоровья, конечно, успехов в их профессиональной карьере, успехов в их личной жизни. Сезон заканчивается, но жизнь-то не останавливается. У ребят будут и сборы, будут летние паузы, будет отдых. Будем надеяться, что с новыми силами, с новой энергией ребята подойдут к новому сезону. Короткий підсумки пройденого шляху в цьому чемпіонаті підбив головний тренер нашої команди Андрій Бабенко. По-перше, хочу виразити велике вдячне всім, хто працював над цим. Це керівництво клубу, керівництво також і міської спортивної громади. Дякую велике вболівальники, які підтримали нас на протязі всього сезону. Ну і дякую хлопцям за співпрацю, за роботу. Також дякую журналістам, які висвітлювали нашу роботу і якісно, також і правдиво робили свою працю. Сезон, знаєте, таке двояке трошки враження.
Начебто, в принципі, сезон був гарний. Були дуже цікаві ігри, були гарні ігри, були не дуже гарні ігри. Результат кінцевий, начебто ми в призах, нам ніхто не казав, що ми повинні обов'язково вигравати першу лігу, але десь якийсь такий осадок є, що все ж таки ми могли грати в фіналі, могли вигравати фінал. Але так сталося, так видно, потрібно було, щоб так сталося. Тому будемо працювати далі. Скажіть, якщо аналізувати дії хлопців в цьому сезоні, чи всі впоралися з поставленими завданнями? Особливо мене цікавить питання наших резервістів. Ви їх все частіше підпускали, і чи прогресують вони, чи можна на них ще більше розраховувати вже наступному сезоні? Можу сказати, що ми сподіваємося, що все ж таки вони будуть в наступному сезоні вже більше не просто прогресувати там і виходити на останні хвилини, там чверті і так далі, а вже будуть виконувати безпосередню функцію тих гравців, які будуть входити в ротацію і давати можливість вже в першій половині, другій чверті, в першій чверті відпочивати основним виконавцям. В принципі, деякі ми бачимо, що вже готові на це. Деякі ще, напевно, не готові. Ну, вони на цьому сезоні отримали той безцінний досвід, тому побачимо. Ви налаштовані зберегти весь оцей кістяк, в тому числі і Баранова, і Ажегова, і Дробязко? Ви хочете, щоб ця команда залишилася? Ми з хлопцями до сезону ще домовлялися, що якщо буде гарний результат і якщо команда буде мати можливість, наприклад, перейти в вищу лігу, то ми зберігаємо весь кістяк і, можливо, десь якось шукаємо ще посилення, якщо буде така можливість. І цим же складом будемо грати наступний сезон. І, можливо, таке, скажіть, ви сам відчуваєте, чи не було якихось помилок в оцих вирішальних матчах? Чи все було зроблено правильно? І чи могли ми все ж таки, незважаючи ні на що, боротися за золото? Всі помиляються. Переглядаючи гру, я також можу сказати, що і були в мене помилки, і хлопці робили помилки. Це спорт, ми всі люди, ми не можемо без помилок відіграти. Да, десь, можливо, якщо там трошки по-іншому зіграли, там десь якийсь момент змінили більше раніше тактику нападу, тактику захисту, можливо б це і допомогло. Тому не без цього. А чим ви пояснюєте те, що нас так не хотіли бачити в фіналі? Ось ваша думка. Я не хочу сказати, що нас не хотіли. Можливо, когось хотіли просто, а ми стояли на шляху. Досвідчений Максим Ожегов приєднався до золотих уже по ходу чемпіонату. Але швидко призвичаївся та зробив чималий внесок у бронзовий успіх. Я не жалію того, що я вийшов в золотий вік. Тут командна атмосфера просто зашкалює, все прекрасно. І я тільки, я рад, що я попав у ту команду. Враження від сезону. Звісно, очікувалось немного інших результатів, але як сложилось, так сложилось. Ми зайняли третє місце. Хотілося б бути першими, але щось пішло не так, і десь ми, може, самі оступились, а може, і не самі оступились. А так по сезону, то я доволен. Що хочеться вам сказати своїм партнерам, собі по завершенню цього сезону, чого побажати? Чого побажати? Наверно, не розслаблятися к следующему сезону і готуватися к следующим іграм, к следующему сезону. А так, що побажати, щоб карантину не було, щоб було більше болельщиків, тому що остання ігра показала, що болельщики – це... Это другая атмосфера, это другие игры, это другие страсти игры. То есть болельщики здесь очень классные, они поддерживали всю игру. То есть была атмосфера, просто очень было здорово играть. Чи бажаєте ви залишитися, якщо буде пропозиція, чи хочете ви грати в Кропивницькому? Чи бажаєте з цими хлопцями рухатися далі? Да, конечно, если мне предложат на следующий сезон контракт, то да, конечно, я соглашусь. Потому что, еще раз говорю, что здесь команда...
по душе, здесь очень хорошие ребята, то есть мне здесь все понравилось, мне здесь нравится, здесь отношение к ребятам хорошее. Поэтому да, если мне будет предложение, то да, я останусь. Для Антона Мельника цей сезон став першим повноцінним, який він провів повністю після повернення в баскетбол, подолавши наслідки важкої травми. І те, що наш форвард став сьомим у першій лізі за ефективністю та восьмим за результативністю, говорить про важливість його для команди. Ми, в принципі, недовольні окончанием сезона, хотели золотые медали, мы стремились к этому, боролись, ну, как вышло, так вышло. Но главное, заняли все равно призовое место третье, у нас получилось это очень боевое, которое мы боремся со всеми, и мы пришли к этому, мы с медалями более-менее довольны. И, ну, и самое главное, что у нас сложилась хорошая команда, дружная, полная у нас командная химия, все вместе за всех и за каждого. Это самое, я думаю, главное, что мы сплотились как команда. Еще больше. Ваши відчуття, команда здатна підвиситися в класі, якщо, ну, дозволять, якщо буде. І що потрібно зробити, щоб там рухатися вперед? Конечно, мы все максималисты и готовы играть на более высоком уровне, бо мы это можем, это в наших силах, и если повысимся, мы будем этому рады, конечно. А что нужно там? В принципі, ще підписання пару ігроків для ротації составу. А ось показники Олександра Драбязка, який став другим в сезоні за ефективністю, в середньому 29, четвертим за результативністю, близько 24 очок за матч, та третім за підбираннями 11,35. І якщо б ми зіграли в золотій серії або продовжили бронзову, то Олександр мав усі шанси стати найціннішим гравцем чемпіонату. Не все вдалось. Що ми планували, то не отримали до кінця. Но я не знаю, як сказати. Ну, немножко не по планам закінчився наш сезон, як ми хотіли, планували. Но мы не расстраиваемся. Это не первый, не последний сезон. Думаем, будем настраиваться, чтобы радовать болельщиков и занять первое место в дальнейшем чемпионате, ну, в следующем сезоне. Чи здатна ця команда прогресувати? Чи готові ви продовжити за неї виступати? Чи готова вона грати в вищій лізі? Конечно, молодежь уже, как говорится, наша подросла, уже многое наигранное, уже более уверенности больше, уже, ну, доверия больше. Плюс молодые подрастают, у Андрея Леонидовича молодежь тоже, очень перспективная молодежь, так что и если будет высшая лига, пойдут, эти все пойдут в высшую лигу, а молодежь в первую будет наигрываться. То есть молодежь подрастает, будущее золотого века есть. Ви своє майбутнє бачите в цій команді і як ви його будуєте? Да. Просто ця команда, мені друга не потрібна. Другу я не хочу. Богдан Сосой недарма вже багато років є справжнім капітаном золотих, а в цьому сезоні йому не вистачило декількох матчів для того, аби стати кращим асистентом сезону. А так, наш капітан, який у середньому роздавав по 6,9 передань на гру, другий. Але вірить, що головні перемоги попереду. Да, сезон закончен. Концовка смазана, конечно. Ожидали все, что мы будем первые. Мы этого очень хотели. Боролись. Но чего-то не хватило. Может, карантин сказался, может, где-то мы не донастроились. Ну, надеюсь, такого не было. Будем работать дальше. Хотелось бы пожелать, чтобы мы остались в этом же составе. Надеюсь, на высшую лигу, скорее всего, конечно. Потому что мы хотим расти и продолжать выигрывать. Хотелось бы, чтобы болельщики вернулись на трибуны, потому что с такой поддержкой, как у нас была в плей-оффе, можно и горы свернуть. Чи потрібно підсилення команді? І скажи, ось цей костяк лідерський, ти будеш як капітан, я думаю, з тобою будуть радитися. Всіх потрібно зберегти, на твою думку? Опять же, все зависит от какой лиги играть мы будем. Если в первой лиге, усиление, я думаю, нам не надо. Будем воспитывать молодежь, костяк, конечно, должен оставаться. Наши старшие ребята уже опытные, молодежь к ним тянется. Главное, чтобы команда была, все остальное. А если высшая лига, то, конечно, до 1-2 игрока для усиления. И какие зараз відчуття в тебе? Честно, как-то еще не думал об этом. Ну,
Третье место. Радостно, что есть медаль, но хотелось бы еще сыграть ответную игру в Сарнах, но так получилось, что уже сезон закончен. Ты, як капітан, хлопці, з оптимізмом дивитеся у майбутнє? Ну, президент завірив, що все у нас буде добре. Ми впевнені, що залишимося в цій команді і будемо продовжувати радувати болельщиків. Цікаво, що кожен із трійки старожилів нашої команди приїхав ще в Кіровоград пограти у баскетбол. Та згодом наше місто стало для них рідним. Тут вони вже пройшли дуже нелегкий шлях поразок і перемог. Вони стали справжніми улюбленцями наших шанувальників баскетболу. І те, що вони з надією дивляться в майбутнє і палають бажанням грати за золотий вік, говорить про те, що наш баскетбольний клуб підкорить іще не одну золоту вершину. Друзі, дякуємо, що знайшли час і присвятили його перегляду саме нашої програми. Ми намагалися, щоб нашим глядачам було цікаво. І ще раз із святами вас! Бережіть себе, любіть спорт в усіх його проявах і будьте здорові! Нехай вам щастить!